враження аміаку. Одеського припортового заводу входить 4 ізотермічних резервуари. Ємність кожного до 30 тисяч тонн. Це одне з найбільших аміачних сховищ Європи. Тут захолоджується та зберігається аміак не лише виробництва ОПЗ, а й продукт з інших підприємств. Резервуари обслуговують фахівці служби механіка цеха. Раніше теж йде непосередньо моніторинг, йде акустико-емісійного контролю. Стоять датчики по периметру, на всю висоту і по всьому периметру. От, і йде збір інформації, збір даних, і теж через комп'ютер, через програму воно обрабатується і наблюдає, ну, щоб не произошло там ніяких змінень в структурі металу. Усі параметри з комплексу надходять на центральний пульт управління. Тут у цілодобовому режимі працюють спеціалісти служби технологів. Ми знаходимося на центральному пульті управління. Тут у нас знаходиться 5 чоловік. Це оператор, машиніст знаходиться, машиніст, це старший тут знаходиться, машиніст 5-го розряду знаходиться у нас в машзалі. І апаратчик технологічної зони. Ну, начальник смены, это, естественно, тоже находится здесь на цепу. Основная часть это технологического процесса – это хранение жидкого аммиака в изотермических хранилищах. Мы с помощью центробежных компрессоров поддерживаем давление в этих хранилищах и соответствующую температуру в этих хранилищах. Навантаження та розвантаження компресорів здійснює оператор пульту управління. Сейчас идет погрузка судна. На схеме мы видим, что у нас работают два насоса, которыми мы с хранилища выкачиваем аммиак непосредственно через два погрузочных коллектора уже в судно. Тут у нас имеется скорость погрузки, расход. Мы видим и контролируем все параметры. И, естественно, связываемся напрямую с причалом там, по громкоговорящей связи. Получаем от этого удовольствие, потому что это нравится. Это интересно, очень интересно работать. У службі технологів цеху з перевантаження аміаку працюють унікальні фахівці на підприємстві – апаратники-естакади. Зливальників-розливальників колеги жартівливо називають найсуворішими чоловіками. Наповнити та спустошити цистерни на залізниці можна лише вручну. Це чистий 100% аміак, ніякий не розведений, нічого. А якщо попадає то на кожу, то буде одразу ожог, обморожування. Опасно. Работать нужно с помощью спецодежды, перчатка, как положено. Процесс остался прежним. Налив, слив – это процесс прежний. Измениться ничего, автоматом ничего не сделаешь. Все нужно, чтобы присутствовали аппаратчики на месте. Служба технологів цеху з перевантаження аміаку, а це 4 зміни по 11-12 фахівців, працює цілодобово, позмінно.